Тренер-тріумфатор другої ліги Дмитро Валерійович Чирикал з нами на зв'язку. Перші слова після фіналу, як його називали. Дмитре Валерійовичу, вітання з перемогою, вітання з виграшем, з золотими медалями другої ліги. Ваші перші слова після гри. Дякую за привітання. Ну, перші мої слова будуть, як завжди, ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що вони роблять для нас. Завдяки їм ми граємо в футбол, завдяки їм приходять вболівальники і дивляться на наші поєдинки, на поєдинки вашої команди «Скали». Їм дякую. А з приводу емоцій по грі, ми довго до цього йшли, ми хотіли, ми ставили собі завдання, ми цього досягли, ми дуже задоволені. Дякую команді, дякую президенту, нашим вболівальникам, які нас критикували, але було за що. Дякую нашим рідним за те, що вони нас підтримували. Але я сказав своїй команді, що ми можемо все одно ще більше. Як сьогодні оцінити те, що відбувалося на футбольному полі? Десь більше контролювали гру, десь більше створювали моментів, але як таких гострих не було? І дійсно такий один момент ключовий, і Андрій Строчов реалізував його. Чи задоволені ви сьогодні в ігровому плані своїм підопічним? Ну, завжди оцінюється все по результату, але ну, початок гри там провалили, десь, може, не були готові до такого натиску «Скали». Потім взяли все під контроль, були моменти, не завершили. Ну, в другому таймі моментів було менше, але забили гол, ми задоволені. Головне – результат. У футболі ж оцінюється все по результату. В першому колі був рахунок діаметрально протилежний, стріяни святкували перемогу, сьогодні ж реванш взято. Чим, на вашу думку, відрізнявся, ну, попри, звичайно, накал, попри рахунок, чим десь відрізнявся від поєдинку у першому колі? Одним відрізнявся, що для нас гра за життя було, за перше місце, а «Скала» свої завдання виконала, ну, як виконала, вона залишається на тому місці, на якому залишається, тому вони, я думаю, що психологічно були більш розслаблені тільки в цьому. Але ще хочу сказати компліменти вашій команді. Ми сюди вже, напевно, за півтора роки третій раз приїжджаємо, і завжди нам тут грати не дуже легко. Я думаю, що ваша команда в наступному році, як мінімум, в трійці буде боротися за чемпіонство. Дякую за такі компліменти. Поділіться, десь, можливо, привідкрити тут занавісу планів команди, тому що стикові матчі минули, зараз команда може повноцінно йти в відпустку. Можливо, вже є якісь попередні плани? Та ні, попередні плани в будь-якому випадку підуть хлопці в відпустку, будемо готуватися далі до першої ліги. Ми заздалегідь нічого не планували, тому що все від гри до гри. Виграли, тобто в стикових матчів ми не граємо, будемо підемо в відпустку. Дуже дякую вам за коментар, бажаємо вам успіхів у першій лізі і, можливо, повторити знову, як і минулий сезон з трофеями, цей сезон з трофеєм і, можливо, підкориться і перша ліза. З нами на зв'язку був Дмитро Чирикал, головний тренер професійного футбольного клубу «Дружба». Дякуємо. Андрій Юрійович Новак, асистент головного тренера «Скали» 19-11 у нас на зв'язку. Людина, яка сьогодні керувала діями команди із технічної зони без Михайла Басараба. Андрій Юрійович, ваш коментар по гарячих слідах, по сьогоднішньому матчу. Гра вийшла бойовою, так ми очікували. Було багато єдиноборств. Хочу подякувати хлопцям, тому що самовіддача, боротьба на кожному клаптику у полі сьогодні була на найвищому рівні в їх виконанні, бійцівські якості. Тому гра важка була, мало моментів. В основному на перший план вийшла боротьба і приємно, що хлопці її не пройшли. На вашу думку, чого сьогодні десь не вистачило? Здавалося, щоб компактно оборонялися, десь не підпускали близько до воріт і мінімум моментів було у суперника. На вашу думку, чому пропустили? Що десь не дограли, де допрацювали? Потрібно дивитися конкретний епізод, розбирати його. Зараз важко щось сказати. За розлавки. Не все видно і по гарячим слідам не хочеться нічого говорити, потрібно спокійно передивитися цей момент, і тоді можна буде щось сказати більш детально. Команда дала бойовий сезон, шосте місце підсумкове. Декілька слів для наших вболівальників, якісь, можливо, декілька слів про плани, десь, можливо, про враження від сезону, десь якісь побажання, декілька слів для них.
Ну, насамперед так, як для дебютанта шосте місце досить непоганий результат. Могли виступити краще. На мою думку, в другому колі десь збалансували гру в захисті. І почали менше пропускати, але, на жаль, і почали менше забивати. Тут більше питання до індивідуальної майстерності наших атакуючих гравців, тому що моменти ми створювали. Сьогодні, повторюсь, ми створили їх мало. Тому ось така ситуація. А вболівальникам хочеться подякувати за підтримку, тому що в стрію дійсно про вболівальники, які переживають за команду, переживають за клуб. І коли після гри, після всіх домашніх ігор, вболівальники скандують «Скала-скала» і дякують футболістам за гру, це саме велика дяка для і гравців, і нас, тренерського штабу, що вболівальники цю команду люблять, за неї вболівають і за неї щиро переживають. Дякуємо, Андрій Юрійович. Бажаємо плідно відпочити і в новий сезон з новими силами і з новими результатами. З нами на зв'язку був Андрій Юрійович Новак, асистент головного тренера «Скали 1911». Дякую. Вадим Рдєєв вже у флеш-зоні. Вадим, сьогодні команда демонструвала дійсно бойовий футбол. Багато було боротьби сьогодні. І, ну, рахунок 0-1, але боротьба, звичайно, сьогодні виходила на перший план. І гол десь, можливо, випадковий, на думку багатьох, але, можливо, десь і закономірний. Твої думки з приводу сьогоднішньої гри? Вважаю, що кожен з гравців бився на футбольному полі, показував, що грає за клуб, показував, що грає заради своїх вболівальників. І всі ті чутки, які ходили навколо гри, що ніби якась здача, я думаю, що хтось подивиться цю гру і ні в кого навіть не буде на думках, що щось може бути не так. Наскільки сьогодні було важко фізично грати, тому що якщо грати поєдинки навіть по з лідерами Юксою та Звяглем, десь більше було моментів, сьогодні більше було, власне, гри без м'яча і багато такої боротьби. Як особисто тобі по відчуттях? Так, було багато бігової роботи, але кожен з нас викладувався на максимум, кожен з нас добігав на кожному клаптику поля і боровся за той м'яч, і хлопці показали, що дійсно вони можуть грати так, як треба. Які зараз емоції на душі? На душі, чесно, одне, що ради, трішки йдемо у відпустку, трошки віддихнемо, проаналізуємо свої помилки, що робили так, що не так. І вже з нового сезону надіємося, що будемо на вищій сходинці, ніж зараз. Дякуємо, Вадим. З нами у флеш-зоні був Вадим Мердєєв, захисник футбольного клубу «Склади» в Кравчуківській. Артем Недоля – один із творців успіху дружби у цьому сезоні і конкретно у цьому поєдинку. Артем, вітаємо з перемогою, вітаємо з виграшем другої ліги. Твій коментар по сьогоднішній грі. Ну, перш за все, я хочу привітати нашу команду, нашого президента. Знаєте, ми до цього дуже довго йшли, ми працювали, плідно працювали на тренуваннях. Перший круг я пропустив, у мене була серйозна травма. Крестоподібну зв'язку порвав. Я відновився, підійшов до другого кругу дуже в хорошій формі, знаєте, і своєю активністю допоміг. Але перш за все це робота всієї команди повністю, не тільки одного із людей, це повністю вся команда. Від президента, від всіх, хто допомагає, хто масажисти, всі. Так що я всім дякую, і це великий прогрес дружби, знаєте, в тому, що це перший сезон, і ми в першому сезоні чемпіони, і це класно. Дякую вам. Як опишеш сьогоднішній поєдинок за накалом? Як от взагалі, що тобі сьогодні особливо запам'ятається? Звичайно, що окрім тріумфу, от чим для себе особисто відокремиш цей поєдинок? Ну, знаєте, ми готувалися до цієї гри дуже серйозно, і ми з повагою відносимося до вашої команди, і ні в якому разі ми не хотіли там когось чимось образити там. Але накал був такий, знаєте, чемпіонський. Нам потрібна була тільки перемога, нас нічия не устраювала. Так що, знаєте, перші минути були такі нервозні, потім я рахую, що ми взяли все під контроль, ну, майже все. Але
В першому таймі могли забивати 3 рази. Дякую Богу, дякую нашій команді за те, що ми в другому таймі зробили те, до чого ми йшли. Дякуємо за коментар, бажаємо успіху і всіх благ вже у першій лізі. Дякую вам.